повписували. Да? Таким. Усюди бруд та суцільний безлад. Може здатися, що це кадри з якоїсь занедбаної будівлі, де вже багато років господарювали без хатьки. Та це лише на перший погляд. Такий вигляд має госпіталь солдатів Російської Федерації. У таких умовах поранені рашисти отримували медичну допомогу під час боїв на Харківщині. Це один із організованих окупантами санітарних пунктів в Ізюмі. Такі палати для лікування ворків. Зважаючи на сліди крові, поранені часто лежали прямо на підлозі, кажуть поліцейські. Багато марлеві пов'язки, марлеві серветки. Під час огляду слідчі та криміналісти Національної поліції виявили ліки та медматеріали, термін придатності яких датований 50-ми роками минулого століття. А ще правоохоронці знайшли небезпечний сюрприз, залишений окупантами. Розтяжка. А там воно тупо прив'язано. Іде пісок. Усі знайдені ворожі речі долучено до матеріалів кримінального провадження. Вони допоможуть встановити, хто і кого лікував у так званому госпіталі. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».